Аркадій Іванович, доброго дня. Хочемо сьогодні поговорити з вами про основні проблеми дітей шкільного віку, немовлят щойно народжених, які стосуються ортопедії. Ну і так, з першого питання, з якого віку повинен відбутися перший огляд лікаря-ортопеда? Перший огляд лікаря-ортопеда у нас в країні проводиться в 3 і в 6 місяців, хоча це дуже неправильно. За кордоном діточок дивиться ортопед перші дні народження і зразу роблять навіть УЗД, це в розвинутих країнах. Наша сусідка Польща, там обов'язковий огляд ортопеда до 4 тижнів з УЗД оглядом. Тобі ж, а подальше, якщо не приходять вони своєчасно, то тобто зовсім при народженні дитини відразу потрібно УЗД? Так, бажано це робити, бо ці дорогоцінні наші місяці, от, допустимо, взяти, якщо виявили якусь патологію, і орієнтовно лікувати будемо півроку, то ці перші 3 місяці самі відповідальні, і вони по часу грають дуже важливе має таке відношення, бо десь на 70% розвитку кульшового суглобу приходиться на перші 3 місяці. А у нас, як правило, призначають консультацію в 3 місяці, де ці дорогоцінних 3 місяці втрачені. Тому я за те, щоб діточок оглядати в роддомі, як раніше, так і було. Зараз викликають. Ну, на крайній це в місяць хоча б. Огляд ортопеда обов'язковий. Скажіть, з якими найбільш проблемами батьки звертаються до вас сьогодні? Найбільш? З якими дітьми? З маленькими, ще не народженими. Ну, маленьких діточок, як правило, це така патологія дисплазія, тобі ж недорозвиток суглобу. В процентному відношенні її небагато, десь 7-10% на 1000 діточок. Але якщо її не діагностувати своєчасно, це приводить до наслідків не дуже хороших. Може формуватись неправильно суглоб, яке в подальшому приведе до ендопротезування в зрілому віці. То в основному це ініціатива самих батьків, які щось чули, бачили, цікавляться, приходять самі і обстежені. Ну, в обстеженні саме основне ще не огляд дитини, бо огляд може зробити і педіатр, і неонатолог. А ще є додаткові методи. Це УЗД. В всьому світі прийнято за еталон діткам до року. Ну і є варіанти, коли ще рентгенологічне обстеження робиться, де вже видно досконально, і тоді вже точний діагноз буде у нас. Скажіть, а на що батьки повинні звернути увагу? Ну, до прикладу, щодо дисплазії ми говоримо. Угу. Це повинні бути якісь симптоми, перші так, якісь незрозумілі? Так, перший такий саме для батьків буде зрозумілий. Поклали ножки дитині рівно і дивимось на складочки. Стегнові і ягодичні. Якщо є, вони несиметричні, це можна запідозрити, що наявність проблеми. Але це не тільки ортопедична проблема, може бути ще і неврологічна. Тобі, з одної сторони, десь буде більше тонус м'язів, і складочки теж будуть зміщатись. Тому ми, опять-таки, вертаємось до УЗД-обстеження. Там уже окончательно і точно все видно, що як сформовано в суглобі, і тоді проблем нема. Ну, а все ж таки, якщо десь прогавили, якщо в районах немає лікаря-ортопеда, і до якого віку ще можливо втрутитися? Значить, змінити? Дивіться, якщо то діагностовано до 6 місяців, це все ще поправімо і можна це виправляти консервативно. Це зводиться до лікування всякими шинами, стримінами, профілактичними штанішками, є такі апарати Гнівковського, в яких фіксується дитина в положенні Лоренца, це положення, яке знаходиться в утробі мами дитина, і дорозвивається суглобчик. Якщо це вже пізніше року, коли дитина почала ходити, там уже виправити консервативним методом практично неможливо. Питались, робили витяжки, але результати не дуже хороші були, і приходилось таки оперувати тих дітей. А операція важка, складна і веде до інвалідизації по-любому.
Ще такий міф з приводу ходунців. Кажуть, що от вони якимось чином впливають на подальшу поставу чи формування опорно-рухового апарату. Ясно. Я теж противник ходунців. Розказую чому. Це, по-перше, не фізіологічно. Вже починають пхати дітей в 7-8 місяців, коли він не готовий до прямоходіння. Другий момент. Неправильно їх регулюють. Допустимо, якщо воно зависоко для дитини, буде ходити на ципочках, і потім то входить в звичку, і потім думають, від киля воно йшло. І навпаки, нижче зроблять. Іде вже додаткове навантаження на кінцівки, які потім будуть мати проблеми. В Канаді, кстати, я вам покажу, за це штраф біля 200 тисяч доларів канадських. Якщо вони виявляють, що дитину садять в ходунки, чи неправильно, чи взагалі? Так, це я почув 5 років на з'їзді України, виступав професор, що здорова дитина, прийде час, стане собі і піде. Ці ходунці в основному розраховані на дітей з патологією неврологічною, ортопедичною, де треба вчити ходити дитину. Там вони показані, але це дуже маленький процент. Якщо ми вже говоримо про стопу, і коли діти починають ходити там на носочках, це проблема. Які ще є патології стоп? І з якого віку вони вже проявляються? Патологія стопи, ну, єдина така складна, яку зразу видно після народження, це вроджена клишоногість. Це є вроджена вада. Вона буває вроджена, тобто вже не можна вона виправити. Тільки вроджена. Угу. Дитина народжується з такою вадою, але вона зараз успішно лікується таким методом по панцеті. От, гіпсується дитинка, потім невеличка операція, носіння брекетів, ортопедичного взуття, і процентів 90 все це успішно. Але є така патологія, як артрогріпоз. Вона дуже складна, подається погана корекція. Це що означає? Ну, це вже йде ураження генетично на рівні кісток. Тобто від цього і клишоногість. Так, да, і там результати не дуже. От. Тому це оце єдина вроджена патологія, яку зразу видно. Дальше патологію видно, коли дитина починає ходити. Пішло навантаження. От. І зразу треба звернути увагу, поставити дитинку до себе спинкою і подивитись на її стопочки. Якщо вони рівні, проблем нема, бо іноді путають, зроблять відбиточки на стопи, вони плоскі, все, караул, гвалт, плоскостопі. Це за рахунок клітковини жирової, що там є, він такий може бути. Основний показник – п'яточки. Вона якщо повинна вони бути рівні, да, рівні, проблем нема, все добре з дитиною. Розкажіть про вальгусну поставу стопи. От вальгусна постава, якраз вертаємось до того, про що говорили. Слабкість м'язевого апарату у дитини може бути пов'язана і з дефіцитом вітаміну D, якихось мікроелементів, і під вагою в стопі найбільше всього зв'язок, там їх десь біля 60 з чимось. От. І під вагою вона починає розлазитись, тобто не тримає свою фізіологічну форму. От. І уплощується і явно розходяться п'яточки. От. Оце є. Тобто і ніжка лягає всередину. Так, да, лягає всередину. Це так звана плоска вальгусна стопа. І, як правило, цей діагноз до 2-3 років. Після 3 років такого діагнозу немає. Це вже діагноз плоскоступність. Тобто, якщо середніжка лежить, це є плоскоступність? Так, да, так, да, так. Да, да. Один із признаків при плоскоступі – це вальгусна постава п'яточних кісток. Тобі ж, коли п'яточки в сторони. Скажіть, як це можна попередити, щоб дитина цього не розвилася? Перше і основне. Я завжди кажу, що треба, як дитина тільки почала ходити, одягати взуття. Профілактичне. Що таке профілактичне взуття? Це тверда подошва, бажано, щоб там був каблучок Томаса невеличкий, супінатор і закрита п'яточка. Тобто це взуття тримає стопу в фізіологічному положенні, щоб вона правильно розвивалася. А медикаментозно, ви казали, що, можливо, не вистачає якогось певного переліку вітамінів. Потрібно ще додатково? Звісно, значить, по вітаміну D теж багато
Ну, навіть педіатрів досвідчених говорять, що в літній період не треба давати. А вітамін Д виробляється шкірою своєю через сонце. Я завжди кажу, дитина, де у вас? На вулиці живе чи в хаті? От тому це неправильно, що там в літній період не треба давати. Кожен день вітамін Д мусить давати в дозі десь 1000 міжнародних одиниць. І ще помилка педіатрів завжди кажуть, одну капельку, дві. А зараз виробників стільки появилось, що доза не відповідає тому. Сказали капельку, ну вона дає капельку, а в тій капельці всього 400 міжнародних одиниць. І це в подальшому приведе до проблем з зв'язочним апаратом. Тому доза, щоб батьки запам'ятали, це 1000 міжнародних одиниць кожен день зима, літа до 3 років. Оце така моя порада. До якого віку ви кажете, що можна може ще сандалі ортопедичні усунути цю проблему, а пізніше як з нею боротися? Вже в дорослому віці? Чи це вже на все життя? Дорослий який вік? То опять таки ділити. Ну, обично треба підлітковий. Ми бачили. Ні, підлітковий, значить, дивіться. Не. Обично з цією патологією справляються вже в 3 роки, видно чітко, є проблема, нема. От. Далі ще у нас золотий запас до 6 років, поки інтенсивно росте стопа. От там вже можна використовувати ортопедичні вироби, допустимо, взуття те саме. Але ортопедичне взуття є 2 видів. Є профілактичне, яке для профілактики і попередження, допустимо, плоскостопості, і є вже чисто лікувальне, яке вже там має, от, допустимо, після нашої клишоногості, там буває рецидив приведення переднього відділу стопи, то там вже використовується спеціальне ортопедичне взуття, яке тримає в правильному положенні і виправляє. Оце приблизно отак. А після 6, ну, звісно, не тільки взуття, а лікувальна фізкультура, елементарно там літом бігати по пісочку, по травці, вдома. Тобто ще є можливість, що ніжка виправиться? Звісно, до 6 років, як правило, з цим можна боротись. Після 6? Ну, то вже мало ефективно. Тобто вже? Ну, вже залишається тільки про носіння супінаторів, там, щоб легше було, і все. Давайте поговоримо про дітей шкільного віку. Які найбільш поширеніші проблеми, з якими до вас батьки звертаються? Це, звісно, постава. Наша гіподинамія, наші карантини, наші ледощі дітей і батьків приводять до того, що в дітей нема м'язевого корсету. Абсолютно. От якщо взяти дітей з першокласок, так, допустимо, 80% здорових дітей, то виходять до 10 класу і залишається 8%. Це пов'язано з малоактивним образом життя? Звісно, звісно. Діти зовсім зараз поміняли. От такий анатомічний просто приклад. Якщо взяти за навантаження на хребет, стоячи за 100%, то коли людина сідає, внизу по поперековому відділі хребта є такий м'яз, іліопсоас, який підтримує ще поперековий відділ. Ми сідаємо, він виключається. І навантаження вже 150%. Тому парадокс. При сидячій роботі хребет страждає набагато більше, чим людина стоячи. Що ви радите таким батькам? Це має бути якісь окремі фізкультури чи займатися якимись видами спорту? Це, в принципі, індивідуально. Якщо порушення постави, то можна з тим жити довго і щасливо, без проблем. От. А якщо то сколіоз, це вже зовсім інше захворювання, воно називається сколіотична хвороба, тут підход зовсім інший. До першої ступені лікуються то консервативна, лікувальна фізкультура, гімнастики, масажі, плавання. Тобі ж при першій ступені якихось серйозних обмежень для занять фізкультурою, спортом нема. Але якщо, не дай Бог, йде в гіршу сторону, переходить в другу сторону, там вже, звісно, вже питання інше. Розкажіть про ці методи серйозні. Є метод такий в Європі лікування корсетом Шейно. Це французький ортопед, який придумав, але він вже одягається на 23 години, він пластику, жорсткий, і дитина тільки знімає на годинку позайматись. Гігієна. Якщо переходить там 3-4 стадії, де вже все випробовано,
Є оперативні методи лікування, непогані результати теж справляють. Як часто вам доводиться такі оперативні методи виправляти дітей з шкільного віку? У нас на Волині того ми не робили ніколи і не робимо. Це дітей відправляють в Київ і Харків. У нас основний інститут, який спеціалізується на цих операціях, це інститут Сітенко в Харкові. Розкажіть, як впливає вага шкільного рюкзака, сумки, власне, на плечах дітей? Шкільний рюкзак, взагалом, мусить важити не більше кілограма. Є вже такі ортопедичні, які мають спинку тверду. І основне, значить, вага рюкзака з книжками не повинна бути діткам, допустимо, до 4 класу 10%, старшокласникам 15%, ну до 20% ще допускається. Так що це можна і рахувати. Тобто, якщо маленький, 1,5 кілограма, великий 3,5. От приблизно така ситуація з рюкзаками. Ще хотіла з вами поговорити про види спорту. От я знаю, у мене знайомі займалися досить довгий період часу тенісом, але йде навантаження на одну сторону руки і відповідно якась деформація пішла, заборонили. Які саме оптимальні види спорту для дітей, просто для профілактики опорно-рухового апарату? Для опорно-рухового апарату саме краще це ігрові види спорту. Де? Працює все. І ноги, і тулуб, і руки, так що волейбол, баскетбол. Ну і саме з них як вершина – це плавання, звісно. Там і дихальна система більше працює, і таке рівномірно все розвивається в людини. Але якщо говорити поряд з спортом, це знову ж таки травми. Є спортивні травми, і різного там механічного походження. Яка повинна бути перша допомога? Ну, до прикладу, пошкодження голіневої кістки. Ну, є вони, по-перше, різні переломи, діафізарні, метафізарні, по зонах роста. Ці діафізарні переломи, тобі ж, грубо кажучи, посередині кістки, вони найпростіші в плані і лікування, і перспектив. Значить, і мобілізація, в першу чергу. І зразу до лікарів. Опять-таки, залежить від форми перелому, поперековий він, косий, від того різні методики лікування. Якщо це поперековий перелом, його можна просто руками поставити, сопоставити, загіпсувати, і далі час лікує. А є косі переломи, які не втримуються так по собі. Вже тут є методи і скелет не витяг, але то вже трошки стара методика. І оперативний. Металоостеосінтез називається, або спицями, або шурупами. Якщо це якийсь виду ушиб і нога трішки припухла, можливо, є якісь спеціальні мазі, компреси. Я знаю, що навіть до нас в редакцію неодноразово зверталися батьки в дітей, яких на місці ушиб розвивалась навіть онкологія. Навіть як це можна розпізнати і на що потрібно батька звернути увагу? Дивіться, по-перше, при травмах саме банально і обично люди забивають холод. Покласти холод і все, і дати спокій. Спеціальних мазів для дітей, як такових, немає. Використовують долобенгель, фастумгель, бенгель, їх повно тих мазів. Ну, непогана мазь така, ліотон, вона основна її функція, що не дає можливості розвиватись гематоми, розсмоктує її. То я би рекомендував, звісно, якщо там є гематома, користуватись ліотоном. От, рази 3-4 це місце. Мастити днів 5 і все буде нормально. А що на рахунок онкології, це ж ще не досвідчено і не знають від чого, це так пов'язують з травми. Буває, так. Да. Бувають ці проблеми у дітей не так часто, але виникають. І там вже спеціалізоване обстеження, це КТ, МРТ, гістологія. Якщо підтверджується, то вже це не інше лікування. Да, да, да. Скажіть, що вас найбільше цього турбує прийомі дітей з батьками? Я рахую так, що процентів, якщо взяти ту травму, 90 – це все проблеми батьків, недогляд за дітьми. Все остальне там, то кип'яток вилив, то десь поліз, то ще щось. Тому
Ну, це мене більше всього, що батьки зовсім не такі невідповідальні. Діти лазять по ночах, замість того, щоб спати, як було б 9 годин раніше, 21.00 спокійно ночі ми лишимо. Цього ж нема зараз. Діти, батьки гуляють, і вони разом з ними. От, це і приводить, звісно, до наслідків таких печальних. Що ви можете порадити нашому сучасному поколінню тих дітей, які підростають? Як потрібно їм слідкувати за своїм здоров'ям? Ну, по-перше, якщо самим їм не вийшло батькам там займатися чимось, то дітей обов'язково треба віддавати в якісь секції, щоб вони були зайняті. Це і фізичне навантаження, яке повинно бути у дитини, дисциплінарний фактор трохи за тим слідкували, щоб діти не хочу, не хочу. Скажіть, з приводу віддавання в секції, має бути якісь окремі обмеження з приводу навантаження? До прикладу, якщо дитина з радістю займається одним, другим, третім видом спорту, але там ще за віком, можливо, їй подобається, але, можливо, ще є якісь заборони за віком? Ну, в принципі, мене теж дивує, що так рано дітей почали віддавати і беруть їх. Допустимо, взяти акробатику, і їх вже беруть 4 роки. Так. Діточок, так вони ж фактично, у них там в організмі процеси росту, їх навантажують більше норми. Я не є такий прихильник. Є, звісно, дітки такі, які розтягуються добре, то у них непогані мусять бути результати. Я, наоборот, худючий, там, його десь боротьбу пхаючи на штангу, звісно, щось явно. Там підход індивідуальний. Все, якщо середньостатистична людина може займати всім собі і там вибирати, що як, що буде де получатись. Хотів би зауважити батьків ще, от, які мають проблему з хребтом, обов'язковий огляд дітей в періоди активного росту. Тобто ж у дітей перший період – це 9 років і десь до 10 інтенсивний перший скачок, і другий – 12 років. В ці періоди обов'язково огляд ортопеда не раз на рік, а два рази на рік. Тому що сколіотична хвороба якраз проявляє себе агресивно в ці скачки. Тому можна пропустити, вроді рік кажуть, через рік приходьте, прийшли через рік, а вже там пізно. Вже третя стадія вже і не проконтролювали. Часто діти жаліються, що болять ноги. І в інтернеті батьки читають, що це, можливо, швидко ростуть кістки, а м'язи з ними не встигають. Це правильно, такі... совершенно вірно. Так воно і є на самому ділі, бо кістки ростуть швидше, ніж внутрішні органи. А кістка відкрита надкісницею, яка дуже чутлива і нервується, не сама кістка болить, а надкісниця. І от ці періоди активного росту вона напружується, і от такі звані болі росту. Вони існують. Як діткам можна допомогти в цьому, якось применшити цей біль? Звичайний взяти розчин, меновазіну, мазі живокосту, перед сном натерти, і проблем не буде. Ну і, звісно, щоб дитина, от, препарати кальцію, якщо вона не молочна, обов'язково треба хоча б раз-два рази на рік курсами давати препарати кальцію. Бо це теж дуже важливо. Скажіть, ми говорили за стопу, ще знаємо, що сьогодні дівчатка дуже, можливо, не всі, стараються швидше подорослішати, каблуки з'являються перші. З якого віку можна вдягати і який повинен бути сантиметр цього каблучка? Так, такої інформації, коли і що одягати, немає і не існує. А рекомендація, самий зручний для дівчинки каблучок, так званий вінєцький його називають, це висота його 4 сантиметри. Цього повне достатньо. Воно комфортно для стопи. Дякую вам за розмову. Будь ласка.